Ми повертаємось, і я просто щаслива представити вам гостя, якого анонсувала впродовж першої години нашого прямого ефіру. Сьогодні до нас завітав поет, письменник, есеїст Дмитро Дмитрович Кремінь. Хочу сказати, що ця зустріч для нас є особливою, тому що ми презентуємо сьогодні в прямому ефірі дві ваші нові книги. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Я дуже радий привітати наших дорогих земляків із 14-ю книжковою б'єнале форумом книговидавництв, авторів. І якось так співпало, ви знаєте. Одна книга вийшла в Ужгороді, її презентація буде 25 числа в Закарпатському відділенні Національної спілки письменників України. Це вже 25 книга, це вже третя книга моя в цій серії. І в цій серії якраз до 40-ліття Валерії Юрічкої, доцента Пряшинського університету і перекладачки, з'явилася ця книга, як її дарунок, як мій дарунок їй, і мої переклади із словацьких ліриків 20-го століття, в тому числі Яна Костри, Любомира Фелдика, Еміла Богослава Лукача і Яна Краска. Там ще є кілька авторів, вони представлені одними віршами, але це антологія «Білінгва», в якої в мене є вже досвід, навіть антології «Трилінгва» з Пучковим «Два береги». Ну і, звичайно, для мене особлива радість – це скрипка з того берега Лети, життя, вічності. Я дуже довго, кажуть, збирав ці вірші і, чесно кажучи, якби не мій син, дорогий Тарас Кремінь, цієї книжки просто не було. Він мене буквально всадив за стіл письмовий, сказав: «Батьку, збери. Збери, сформатуй». От я форматував, він виступив і як упорядник, і як редактор. Він і художній редактор, тому що... Сімейний тандем вийшов. Юрій Гуменний, прекрасний художник, постмодерніст, скажімо так. Він і виступає тут як художник, автор художнього оформлення, як живописець і як графік. Хочеться показати ілюстрації нашим телеглядачам, тому що вони дійсно шарують. Ось такі вони. Відкрите. Чудесне, це кажуть, його художнє оформлення. Можна сказати, в графічному такому стилі. Це графіка всередині. А тут же є суперфальш обкладинка. Обкладинка також. На кожній сторінці є такі от графічні заставки і ілюстрації. Скільки часу виношувалася така ідея, щоб зібрати усі поезії в одну книгу? Скільки вони збирались? Дорога Інна, ну це вже моя 25-та книга, по суті, так? Кожна книга народжується з окремого вірша. Вірш народжується з образу. От я думаю, що якраз у ці часи скорботні, ще до Вербної неділі, до ухоження Ісуса Христа в храм і по тому розпне його, розп'яття. До Великодня живемо цим, я був би радий, якби ви прочитали вірш небесне і земне, земне і небесне. Матиме тільки за честь. І ще наш український Бог воскресне. Я оптиміст по життю, але у поезії це звучить так, як ви зараз прочитаєте. Небесне і земне, земне і небесне. І ще наш український Бог воскресне, тоді, як ми воскреснемо зі сну, із літургії вічного розп'яття, як до Христа зійдуться сестри й браття і проклянуть облудну навісну. А поки це життя гірке й чудесне, земне в небеснім, о в земнім небесне, то ми йдемо до цілі, до мети, а як уже дійдемо до безодні, побачимо тоді сліди Господні, а нам до них судилося йти. Побачу слід його кривавих кроків, і це вже скільки українських років, а я усе вітчизну не знайду. І лиш один усе чекаю звістку, про Україну скупану в любистку, і плачу в Гециманському саду. Дійсно, чаруючі строки. Кожен поет або месія, або розп'ятий, убитий, ви знаєте, і візії батьох поетів світового рівня. І, звичайно, ми, як приналежні до світової цивілізації,
до її циркумпетійного середземноморського ареалу, як жителі цих небесних і земних чарів, не можемо стояти осторонь того, що тут у нас твориться. Я хочу сказати, що у книзі, яка зібрала вірші майже до 100 сторінок, більше й не треба. Середній європейський роман – це не більше 100 сторінок. Роман, де інтродукція, зав'язка, кульмінація, розв'язка, епілог. А поезія у кожному вірші свій є, знаєте, ось і зачин, і кульмінація, і розв'язка. От там у фойє сидить одна з натхненниць моєї лірики. Всі книги написані з нею. От. Тут є вірш, присвячений моїй чарівній дружині Ользі. Але вірш я прочитати хочу інший. Ми долюбим своє, договорим до нового народження дня, над ранковим утомленим морем, доки гиче мале чайня, і постане в твоїм силуеті нотна музика дальніх морів. Ти найкраща на цілій планеті, я тобі говорив, я любив цю божественну жінку, я возносив її до зірок, недописану мною сторінку, хай засипле безжальний пісок. Дуже браво вам, дійсно, чаруючі рядки, і від кожного просто, не наче ви черпаєте ось, торкаєтеся цих струн душі. Щоразу такі образи в голові від вашої поезії. Хотілося б дізнатися, я думаю, що ми вже зацікавили наших телеглядачів, коли буде офіційна презентація книги, коли вони можуть прийти і подивитися. Ну, звичайно, я хочу її провести із участю у порядника і дорогого мого синочка, який великий політик, громадський діяч, але він і прекрасний поет, культуролог, він кандидат філологічних наук, закінчив аспірантуру Інституту літератури Національної академії наук імені Тараса Григоровича Шевченка. Це не просто так, закінчив на відміну, захистився дуже блискуче. Зараз у нього попереду докторантура, захист докторської дисертації. То якщо не завадить чергова революція, дасть Бог, то будемо скоро вітати доктора наук, професора, а мабуть, і академіка. Я цього дуже хотів би. В Тарасі прекрасна родина, в нього прекрасна родина в масштабах України і за кордоном його люблять. Він блискуче володіє англійською мовою, шведською вивчав, французьку. То я думаю, що ми виберемо час і з вашого дозволу запросимо вас неодмінно, тому що це має прозвучати, знаєте, не так у перерві між новинами, от, трагічними, драматичними, веселими і смішними, бо життя багате. Життя на все багате і, звичайно, не варто було жити, щоб, як кажуть, все перелегти на смерть. Тому ми боремося за все живе, от, Інночка. І я дуже дякую вам за те, що ви мене запросили. Це було дуже несподівано і зворушливо. Бо я скажу вам відверто, з роками приходиш на прозу не тільки життя, але й жанрову. Я пишу ту есеїстику і пишу статті, публіцистику. Хоч є в творчих планах написати повість, написати, можливо, маленький європейський роман в такому, знаєте, от віртуальному стилі. Я сподіваюся, що ми ще зможемо це прочитати. Ден Брауна. Але з роками приходять молоді поети, вони своє бачення, свої очі. І те, що я не чужий молодій генерації, тому ж таки покоління мого сина, а вони вже теж дуже багато побачили, багато чого відчули. Тому я хочу сказати наостанок таке, що дай Боже вам, дорогі земляки, співвітчизники, юнаки, дівчата, дами і панове, віри в майбутнє життя, віри в воскресіння, у те, що ми переможемо, що ми ще обіймемося і заплачемо на дні миру. Я вже не кажу перемоги, бо це казати ще рано. В
в день миру, і все у нас буде добре. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру, і хочу сказати нашим телеглядачам, що вони мають можливість отримати у подарунок від Дмитра Дмитровича таку книгу «Скрипка з того берега». Я думаю, що вона дійсно варта для прочитання і варта вашої уваги. До нас зателефонували наші телеглядачі. Вітаю вас! Алло, алло! Алло, добрий день! Доброго ранку вам! Я так розумію, ви зателефонували для того, щоб отримати цю чарівну книгу «Скрипка з того берега». Ну, так. Да. Ну що ж, я хочу запитати вас, як проходить сьогоднішній ранок? Нормально, хорошо. А чи любите ви читати? Да, у мене маленький ребенок є, і я люблю читати книжечки. Ну що ж, я думаю, що нове маленьке покоління буде зростати на ваших поезіях. Я пропоную вам представитись для того, щоб наш поет зміг вам підписати книгу іменною подписю. Як вас звати? Ірина. Для Іринки. Тож ми підписуємо книгу. А можна написати для Ірини і Надєжди? Тому що моєго ребеночка Надєжда зовут. Добре, добре. Для Надійки обов'язково. А скільки Надійці рочків? 2,5 годика. Боже, це дійсно дуже юне покоління. Що ми будемо підписувати? Ми ще думаємо. Я б хотіла дізнатися, як ви взагалі проводите ранок щодня, Іринко. Ой, просипаємося, робимо зарядку, п'ємо кофе, кроликів кормимо, у нас ціле господарство, куличок з маленьким ребеночком виходимо утром і всіх кормимо, собачок, котиків, курочок. І як це ваші вистачає часу новий день дивитися? Ну, вистачає. Вже встали вже 7 часов. Ребенок буде 7 часов, ровно підйом у нас. Поспати не вдається. Я думаю, що ви просто супермама. Всіх покормимо, чай поп'ємо і включаємо. Іноді ваша передача не завжди виходить, але іноді включаємо. Ну, я думаю, що сьогодні ви досить влучно включили свій телеекран для того, щоб отримати такий дивний, не дивний, а чудовий подаруночок. Ну так, якраз для ребеночка подарочок. Смотрю, книжечку розіграю, думаю, почитаю її. Ні, ну це ж не книжечки слушать, читаю. Це, Ірино, книжка для вас і для Надії. Бо в мене є внучка Мирослава. Я для неї написав цілу книгу, але дитячих віршів. То ми ще зустрілися і на презентації дитячої книги. Отож, у нас буде ще презентація дитячої книги? Ну так. Ну, не зараз, звичайно. З часом буде. І останній підпис. І можна сказати, Ірино, що ця книга вже ваша. Залишайтесь, будь ласка, на лінії для того, щоб ви залишили свої координати, щоб ми могли з вами зв'язатися і передати вам цей подаруночок. Тож, добра та щастя. Прошу, дякую. Дякую вам. Спасибі за запрошення. Спасибі Ірині і доброго здоров'я. Краси материнства, дорогі Ірині. І, звичайно, щастя, добра, надії. Бо надія це звучить дуже, дуже і дуже внадійливо. Будемо жити з надією і бажати щастя Ірині, батькам наших дорогих дітей. Як батько я вже пишаюся своїм сином, тому що він став дорослим, став популярним, став відомим. Йому теж непросто. Всім нам зараз непросто. Але для того ми є на світі, щоб зажити цей світ не в руїнах, а в красі, в радості, в щасті воскресіння і в щасті наших дорогих дітей і внуків. Дякую вам велике. Сподіваюся, що це не остання наша зустріч. Дякую. У прямому ефірі. Дякую, спасибі, що ви сьогодні завітали до нас. Спасибі.